Привіт! Добрий день! Сергій! Антон! Як почуваєш себе? Файно, прошу нашу. Дякую. Наш дім. Це ми в кімнату зараз ідемо, так? Так. Моє прекрасне ліжко, крісло, як в офісі, телевізор. Загадуй бажання, Антуан! Баба! Я вже помітив за собою, що в мене якось в обморок падав, навіть на вулиці. Тобто я був якось при свідомості, але не контролював своє тіло. І що в мене було косе око, тобто воно десь дивилося, зрачок дивився десь усюди. Во. Лікар вже сказав, що в мене пухлина в голові, і вони успішно вирізали, тільки не повну частину, але вирізали. Потім нас переправили до іншої лікарні, щоб продовжувати лікування хімією. Я якби це сильно так не сприймав, щоб зараз стіни обваляться і ще щось прилетить, бомба якась. Я перший день взагалі тривога лунає, мама мене будить, а я кажу мамі ще 5 хвилин, тому що я ще хотів ще спати. Такою. Був тільки початок, я теж щось там страдав, мене то боліло, мені то надоїло, я щось там скучав за своїми українськими однокласниками. Мені там психолога викликали ще навіть, але я справився і без нього, і зрозумів, що це дурниці, поглянув на дітей, які взагалі не можуть рухатись, і живу спокійно з цим. Привіт. Як справа? Для перемоги треба вірити. Віра. Хочу, щоб була війна, щоб страдали люди, щоб... Я хочу, щоб був якийсь мир.